Всім привіт! Я хочу вам дати дуже корисну і цікаву інформацію про те, як наметати шнурну на катушку, як відрегулювати бейкінг і все інше. Ця інформація буде корисною абсолютно всім, хто рибалить з використанням безгенераційних катушок, як фідерменам, так і карполовам, як спінінгістам і тим, хто ловить на поплавкову оснастку з матчевою оснастю. Для тих, хто є початківцем в рибалці, це інформація буде на 100% корисною і раджу вам дуже уважно передивитися відео. Для тих, хто є риболовом вихідного дня і рибачить час від часу, тут теж буде дуже багато корисної і цікавої інформації. Для тих, хто є освіченим риболовом, який вважає, що знає все або майже все, повірте, для вас теж буде багато цікавого і корисного. Я вам це гарантую. Так от, отримали ми наш перший комплект, або не перший. Ну, коротше, у нас є спінінг. Або фідер, у нас є катушка, і у нас є якийсь шнур. Що ми маємо зробити? Ми маємо їх між собою, скажімо так, спочатку подружити. Тобто ми беремо нашу катушку, якусь достаємо її з чехла, з коробки, встановлюємо її на наш спінінг. Затискаємо її в катушку тримачі. Але для того, щоб намотати, нам потрібно лише одне нижнє коліно від нашого вудлища, яке б воно не було, щоб у нас було виключно одне кільце. Затиснули нашу катушку в катушку тримачі. Що ми маємо зробити? Якщо тут є якась декоративна наліпка на нашій шпулі, ми маємо її зняти. обов'язково. Після цього ми зняли нашу наліпку, ми беремо наш шнур і в'яжемо на кінці цього шнура вузол, який називається вісімка. Краще я вам, напевно, покажу це. Не на такому тонкому шнурі, тому що це мало інформативно, а на такому яскравому і товстому. Беремо кінець нашого шнура або жилки, до речі. Все, все стосується як жилки, як монофіла, так і шнура. Абсолютно любого матеріалу. Складаємо вдвічі. Формуємо таку от петлю. Отак от. Наприк спускаємо. Переводимо на інший бік. Оп. І кінець нашої петлі цієї сформованої пропускаємо всередину спочатку сформованої петлі. Отримаємо ось такий от вузол. Називається вісімка. Затягуємо його на максимум. Затягуємо. Вільний край. Обрізаємо. Під самий край вузла. Обрізали. Цей шнур, ну, в даному випадку це буде саме риболовний шнур. Ми пропускаємо в перше кільце нашого будилища. Обов'язково відкриваємо дужку, жилку вкладача і маємо там зафіксувати наш шнур вузлом, Ну, не вузлом, а удавкою. Тобто, Що для цього робиться? Береться ця петля. Потім основний край шнура пропускається в цю сформовану петлю. Все. Тобто, у нас виникла така от удавка. Ми її маємо зафіксувати на нашій шпулі в такому напрямку. Щоб при обертанні нашого ротора ця удавка затягувалась. Тобто ми її, ось, наприклад, встановили, затягнули, закрили дужку і почали процес намотування нашого шнура. Ну, нібито все просто. Бери собі дай, мотай. Ну, намотав якусь певну кількість, шнур закінчився. І що, можна йти на рибалку? В принципі, напевно, можна, якщо шнура намотана, Правильна кількість. Тобто, от на прикладі нещодавно намотаного мною на таку ж саму катушку. Правильна кількість. Що означає правильна кількість, як її визначити? Для катушок, у яких передній край шпулі має такий типовий скос, десь в середньому під 45 градусів зроблений, ви маєте намотувати таку кількість, яка буде на рівні нижнього края скоса переднього. Портика нашої шпулі. Якщо це катушка, яка має звичайний там рівний край або скруглений, ви маєте домотувати шнура по кількості, щоб він не домотувався до самого верхнього краю борта, десь в середньому півтора-двох міліметрів. Правило загальне таке: чим дешевшою є катушка, тим більше ви, як правило, не домотуєте шнура. Тому що якщо це дійсно дуже дешева катушка, яку ви там придбали, не знаю, там, за 10 доларів якомусь лерку біля базару, то шансів, що вона вам отак, от рівно якісно намотає шнур, небагато. Є варіанти, що вона намотає той шнур у вигляді, наприклад, як називають профіль одногорби або двогорби верблюд. Чим це погано? Тим що, якщо нерівно, то намотано і велика кількість є варіант скидання петель. І ви, скажімо так, на перших же рибалках велику кількість шнура просто викинете через ці борди, які виникають. Щодо кількості по об'єму, якщо ви використовуєте тонкі шнури, занадто тонкі і дорогі, теж вам раджу не займатися зайвим намотуванням їх по кількості на шпуль. Я б навіть от в такому режимі, як тут намотано, з тонким шнуром я поступив би трошки по-іншому. Я б ще десь на, на пів міліметра менше по об'єму всього сюди замотував. Тому що тонкі шнури мають властивість легше путатись, легше злітати бордами, якщо вони є дійсно тонкими, класними. А коли вони вже запутуються, розпутати їх майже нереально. Тому ось такі от правила: дешева катушка з поганою намоткою менше намотали по кількості. Дуже тонкий топовий шнур. Теж можете там на пів міліметра, може, менше намотати. А катушка з скосом бортика мотаєте під нижній край скоса цього бортика. Це у нас вийшла, наприклад, ідеальна картина. Тобто ви взяли шнур, взяли шпулю, намотали, і у вас вийшло саме так з першого разу. Отут саме так воно і вийшло. Тут, наприклад, намотано без бекінга все. Але ж бувають інші варіанти. Бувають варіанти, коли у вас шпуля заповнилася, наприклад, на половину від необхідного об'єму. Що нам робити в такому випадку? Варіант перший. Ми можемо нічого не робити, а ловити як є. Багато хто з початківців так само і робить, тому що вони не знають таких закономірностей, що коли у вас менше ніж потрібно намотана шнура або жилки, ви втрачаєте в дистанції закидання. Чому це погано? Тому що, як правило, риба завжди десь там далі, десь там біля дальньої бровки, біля дальнього куща на тому березі річки, і вам треба саме туди докинути. І ви маєте як риболов зробити все, що від вас залежить. Для того, щоб досягти максимальної дальності закидання своєї приманки, наживки, будь-чого, що ви закидаєте за допомогою спінінга, фідера, туди до риби. Як ми можемо вирішувати це питання? Перше, ми можемо просто прийти в магазин і сказати: а намотайте мені, будь ласка, повну шпулю визначеного мною там шнура або жилки. Окей, кажуть вам в магазині і беруть отаку от бабіну, там 5 кілометрів або там, якусь там. 3 км, встановлюють її в спеціальний там станок і наматують вам повний об'єм вашої шпулі. Це класно, ніби. Але є декілька але. Перше, далеко не в кожному магазині є шнури або жилки от в таких от величезних розмотках і можливість намотати їх по кількості, скільки вам потрібно. Це перше. По-друге, великий об'єм шнура або жилки коштує більших. Грошей, ніж, наприклад, там стандартна розмотка такого ж самого шнура, але 150 метрів. Тому що вам для рибалки в середньому достатньо 150-метрової розмотки. Деякі є умови, коли краще більше мотати, але в середньому, якщо ви спінінгіст, вам 150 метрів розмотки вистачає. А ємність вашої шпулі, наприклад, 600 метрів. Яким чином тоді вирішити це питання? Тобто у вас немає можливості з такої бобіни намотатися, або це для вас дорого, що будемо робити? Будемо мотати бекінг, із яких. Матеріалів його, як правило, роблять або рекомендують. Перше, що я зустрічав досить давно, ще коли починав свою спінінгову кар'єру, це намотати бекінг з ізоленти. Тобто взяти вільний об'єм зайвий в шпулі, заповнити ізолентою, ізолентою, лейкопластирем, чимось таким от клеячем, яке по ширині співпадає з лісопройомом нашої шпулі. Намотали ту кількість, потім уже зверху мотаєте вашу там основну жилку чи шнур. Комусь може здатися, що це окей. Що це класно, але це не зовсім класно, тому що всі ці матеріали мають клеючі речовини в своєму складі. І під час там, нагрівання або будь-яких інших моментів ці клеючі речовини можуть вийти назовні і, наприклад, попасти на ваш шнур. Для шнура попадання цих клеючих речовин є повною фігньою. Тому що він склеїться і буде погано вилітати, тому вважаю використання таких матеріалів недоречним. Другий варіант, який озвучується, це намотати бекінг якоюсь ниткою. Якщо це хебешна нитка, у неї із мінусів шов. Вона п'є воду, ця вода довго затримується в її структурі, і після цього вона гниє. Це не класно. Другий варіант це якась синтетична нитка. Не знаю, там капронова, не капронова. Якщо це нитка гарної якості і потрібного нам діаметру, вона буде коштувати немалих грошей, по любому не дешевше ніж дешевий монофіл, з якого я раджу якраз намотувати. Векінг. Отут ми якраз дійшли до монофіла. Його можна придбати в досить великих розмотках із самих бюджетних варіантів. Можна щось дешеве там на як рожу, якомусь магазинчику біля ринку, можна там десь на ліжки пошукати. Ну неважливо, важливо. Бюджетних варіантів валом. Коли ви будете обирати собі монофіл на пекінг на підмотку, ви маєте розуміти, що діаметр цього монофіла має бути співставним з діаметром того основного монофіла або того шнура, з яким ви будете. Користуватися як основним, чому це важливо? Тому що якщо ви оберете занадто товстий варіант матеріалу на підмотку, є варіант, по-перше, з заходу витків вашого більш тонкого, наприклад, шнура між витками вашого бекінга. Тобто, наприклад, ось у вас такий от товстий матеріал бекінга, і от отакий от тонкий шнур. Він може просто сюди в'їдатися між витків нашого бекінга. Це погіршує закидання, особливо якщо ви ловите, як я називаю вже з вилітом бекінга. А в деяких випадках це може бути навіть призводити до відстрілів вашої приманки або вашої там кормушки. Тому діаметр має бути співставним або навіть, можливо, трошки тоншим за діаметр основи, якою ви ловите. Ну і четвертий варіант це використати, типу, окремий якийсь шнур в якості підмотки, тобто взяти щось дешеве заліжки знов-таки і його там підмотати на бекінг. Але знов таки, порахуйте, що там вам треба намотати 300 метрів підмотки, 300 метрів шнура, навіть найдешевшого, будуть коштувати по-любому дорожче, ніж 300 метрів бюджетного монофілу. Тому, знов-таки, шнур не бюджетний варіант. Тому його не варто використовувати, як на мою думку. Тепер обрали ми варіант, з чого ми будемо робити бекінг. Я раджу монофіл. Беремо цей монофіл. Ми маємо певну кількість нашого шнура. Ну будемо вважати, що в мене тут намотана певна кількість шнура. І оцей об'єм вільний до краю бортика, ми маємо дозаповнити бекінгом. Що ми робимо? Ми беремо наш шнур і зв'язуємо його з бекінгом за допомогою вузла під назвою Allbraid. Як в'яжеться вузол Олбрайт, я робив окреме відео. Отут буде посилання. Можете передивитись. Після того, як ви зв'язали наші матеріали, основний наш шнур або монофіл з бейкінгом, знов таки продовжуєте намотувати його далі. Ну, так, знов таки, пропустивши тут через це шкільце, зв'язавши, продовжуєте намотувати до того, як отримаєте певний правильний необхідний об'єм, скажімо так, загального заповнення нашої шпулі. Заповнили її, ну будемо казати. От, я ж кажу, як зразок, це я приводив, заповнили її, ось там, наприклад, повний об'єм, все, типа, ніби окей. Але у випадку з бекінгом, у вас бекінг буде зверху над вашим шнуром. а ловити вам треба чим? Ну, наприклад, тим шнуром, який знизу, або тим монофілом, який є знизу. Що для цього треба зробити? Треба перемотати це в зворотньому напрямку, щоб наш бекінг опинився знизу. Перший варіант і ідеальна картина це коли ми маємо таку ж саму катушку або вільну шпулю від такої ж самої катушки. Тобто, ось ми щось намотали, ось у нас є оцей об'єм, який нам треба перемотати в зворотньому напрямку. Беремо таку ж саму катушку. Або шпулю від такої ж самої катушки, тобто цю знімаємо, ставимо пусту, перемотуємо в зворотньому напрямку, пекінг випиняється знизу, основний шнур зверху все класно, все ідеально. Але це ідеальна картина, яка дуже рідко у кого буває. Тому що мало у кого є шпуля така ж сама, при цьому вільна. Якщо у людини є навіть така шпуля такого ж самого розміру, то вона часто буває вже зайнята іншим видом шнура або жилки. І вона не може бути задіяна для перемотування бекінга. Тому я ж кажу, це ідеальна картина. Якщо у вас так, все, ви можете скажімо так, на цьому моменті варіанти саме по перемотуванню зворотньому для себе стопнути сказати, що у мене все класно. Якщо у вас немає цієї шпулі, цієї катушки, що вам робити? Варіант перший: ви берете іншу катушку, безінерційну, інерційну на неї зматуєте ваш бекінг і ваш шнур. Чим це класно? Тому що це, скажімо так, швидко. Катушка зматує шнур швидше, ніж ви це робите руками. Ви, звичайно, можете робити це і руками, особливо, якщо ви там не знає, там дивитесь футбол, півтори години, часу багато. Робити це вручну або молодшому брату, або дитині доручили це зробити, чимось їх промотивувавши. Якщо такої можливості нема і нема бажання це вручну довго все робити, тому що ну кількість метрів може бути надзвичайно великою. Це може бути реально там 600 метрів. Це довго. То ви намагаєтесь використовувати якісь інші вільні катушки. Хто є з олдової категорії, як я пам'ятаю, отакі от варіанти це інерційна катушка, називається Нєвська. Барабан великий дозволяє за один оберт вимотати досить багато. Намотав, наприклад. Окремо сюди бекінг, під цей борт, от сюди окремо шнур. Можна навіть одною катушкою бітись, можна двома. У мене цей катушок взагалі є три. Потім в зворотньому порядку намотали. Єдине, що я раджу: якщо ви отак от змотуєте на якісь носії або на рідні бобіни назад, або на інші катушки, мотайте це окремо, тобто домотали бекінг до цього узла шнуром, відрізали в сторону, відмотали шнур. Тому що, якщо це займатися цим триним перемотуванням, яке радять всі, тобто ви намотали на один носій, так перевернувши, потім е, на інший. Щоб перевернути в зворотнім напрямку і потім уже сюди знов на катушку, ви робите три операції з одним і тим самим об'ємом шнура. Ну будемо казати, там не знаю, там у вас там його там 300 метрів взагалі, там 150 основи, 150 бекінга. Ви там 300 в один бік, 300 в інший бік, і 300 потім знов намотали. Це, ну типу, три операції. Якщо ви хочете скоротити цей час до двох операцій, то ви змотуючи його назад, змотуєте його на різні носії, і потім зразу мотаєте на бекінг з одної шпулі або з одної бабіни. Зв'язуєте узнову знову таки олбрейтом і мотайте заверху ваш основний шнур або основний монофіл. Все класно, все ок. Як проводити процес намотки шнура і бейкінга, щоб він ліг правильно вам на шпулю? По-перше, цього треба створити натяг, бажано рівномірний. Для цього в початківці використовують, що беруть бобіну з тим же шнуром або з жилкою, яку будуть мотати, надягають її на олівець і просять когось із членів родини, або дехто там якось там, не пальцем мені його це все затискає, фіксувати цю шпулю. Під час цього людина намотує шнур або жилку собі на катушку. Як правило, та людина, яку ви попросили це зробити, на цей фокус ведеться один раз. Тому що під час такого намотування і тримання пальцями, бо кажуть, там, затискає, затискає сильніше, шпуля крутиться швидко, вона починає вам гріти пальці, шкіру на, на руках, це досить некомфортно. Тому я ж кажу. Всі ведуться на це один раз. Якщо у вас немає бажаючих вам допомогти, а необхідність наматувати все-таки є, ви берете цю шпулю, опускаєте в в'єнні з водою. Наприклад, в відро, в миску можете на березі водойми прямо в водойму пустити. Видавка зафіксована тут, пропущена через кільце, починаєте це намотувати. Вода створює тертя цієї бобіни під час розмотування, і завдяки цьому створюється певний натяг. Мені як цього, як правило, трошки не вистачає, тому. Я під час намотування ще додатково пальцями фіксую цей шнур або жилку, намотуючи його на шпулю. Єдина важлива деталь шкіра. На цих пальцях у вас має бути не пошкодженою, не сильно шершавою. Тому що якщо будете тонкий делікатний шнур пропускати по дуже пошорханій такій кострубатій шкірі, то є варіант шкірою цей шнур пошкодити. Намотали тим більше, от мокрий шнур він взагалі так. Ну типа прикольніше лягає на катушку, намотали ж, створивши натяг за допомогою води і додатково за допомогою пальців. Фіксуючи, можна намотати по-іншому. Є один із варіантів, який я зустрічав: це створити натяг за допомогою книжки. Тобто людина рекомендувала взяти книжку, відкрити її, ну тільки бажану таку товсту масивну, відкрити її десь там посередині, пропустити через неї шнур або жилку, закрити і намотувати. Типа через це тертя, яке створено за рахунок затискання між сторінками книжки, ви отримаєте тіпа, необхідний рівень натягу. Ну я вважав доцільним взяти саме цю книжку, класика риболовлі. Леонід Палича Сабанєєва і відкрити її, наприклад, на розділі про щуку, тому що я люблю ловити цю рибу. Хочете, можете використовувати такий спосіб. Який ще є з варіантів по перематуванню нашого шнура або жилки під час оцих самих регулювань по бекінгу? Це використати, як я називаю, механізацію електрику на службі у людини. Ми для цього беремо такий пристрій, який я зробив просто за 5 хвилин перед ефіром. Це звичайний шруп або саморіз, Це отака от пробка від якогось знапаїв. Це така звичайна пластикова деталь. Тобто вам потрібно затиснути на одній осі, зафіксувавши з двох боків бобіну з-під нашого шнура або жилки. О, от, ви його так от дозатиснули. Все, воно затиснуте. Маємо вісь. Беремо шурповерт. Вставляємо сюди нашу вісь. І затискаємо у патроні нашого шурповерта нашу бобіну. Наш вільний край шнура або жилки знов-таки з петлею, зробленою за допомогою вузла вісімка. Використовуючи удавку, яку я вам показав, накидуєте цю удавку на нашу цю бабінку. І за допомогою електричної тяги це все змотуєте. Отак, от рукою проводячи шлун. Складаючи витки до витків. ну, принаймні більш-менш рівно. Єдина порада, по-перше, у вас є на кожній бобіні такий от проріз для фіксації краю шнура, який робиться виробником. Ви берете цю наліпку, от, так знімаєте її. І нею, от в такій от площині, заклеюєте цей проріз. або звичайним скотчем. Це для того, щоб. В цей проріз під час намотування не попав ваш шнур. Якщо ви будете це робити швидко і під сильним натягом, а шнур буде тонкий, є варіант його, наприклад, пошкодити в цьому прорізі. Це не бажано, тому заклеїлися отак, змотали шнур на бабіну з-під шнура, жилку на бабіну з під жилки. Потім все в зворотньому напрямку перемотали на нашу катушку. Можете використовувати для цього шуруповерт, можете використовувати для цього звичайний проводний дріт. Є варіант більш крутий. Яке називається серії дорого багато Це отакий от станок від японського виробника Deichy Він Може хтось ще робить, ну у нас саме такий від DHI Seico. Тут є вісь довга, є гайка пластикова і пластиковий же конічний елемент, який слугує для фіксації бобіни з тим матеріалом, який ми будемо зматувати чи наматувати. Елемент сюди затиснули, ручкою за... прокрутили, гайка посунула сюди, зафіксувала вам. Вашу бобіну. Чим класно те, що це є довга вісь, тим, що ви можете при бажанні і необхідності на таку вісь встановити, наприклад, навіть таку велику бобіну матеріалу і так само робити всі ці операції змотування перемотування. Тобто, всі оці великі бобіни з паверпрошками, з там з шиманами поміщаються на вашу вісь. Якщо не поміщається, то я так розумію, є різні варіанти по довжині цієї вісі. Що тут є ще класного в цьому девайсі, що подобається мені і взагалі всім, хто ним користується. Це отака гайка додаткова, яка регулює силу натягу, з якою ми будемо потім зматувати шнур. Тобто, ви цією гайкою, по-перше, забезпечуєте сталість зусилля, з яким наматується або зматується ваш шнур. Це дуже важливо, тому що під час намотки він має бути, як я казав, з рівною силою натяжіння для того, щоб намотка була рівною бажано ідеальною. По-друге. Якщо сила намотки буде недостатньою, то потім після декількох рибалок шнур уляжеться, і знов-таки буде така ситуація, що можливо доведеться додавати бекінг, тому що щільніше ляже шнур, і ви побачите, що його не вистачає до потрібного рівня. Тому я ж кажу, шнур намотали під натягом, який дозволяє плотно лягти цим віткам на катушку, а при цьому не порватися. Намотали, це варіант, який називають дорого-багато. Колективах, де є багато риболовів, як у нас, або якщо ви маєте от, там, дуже величезний парк котушок і маєте постійно, регулярно змінювати на них шнури, таку штуку купувати цілком доречно. Є ще один із варіантів, який е, люди починають використовувати вже на якомусь, скажімо так, досить топовому рівні. Не всі про нього знають, але буде вам корисно знати. Оце називається Economizer. Оце до отакої от котушки шпуля, 14-тисячна катушка Shimano Power Aero. І Є шпуля, яка є отакою глибокою. Вам потрібно ловити тонким монофілом, наприклад, я не знаю, там десь на флетфідерній рибалці. І мотати сюди, я не знаю, там кілометр або там, там 800 метрів цього монофілу, вам ну, типу, нема бажання, або нема стільки монофілу, або просто вам це не потрібно. Ви обираєте один із декількох варіантів цього економайзера. Він складається з двох частин. От. Вибираєте вам потрібну. Берете другу половинку до нього, тому що він складається з двох половинок. Фіксуєте першу на шпулі, потім другу. З відповідно аналогічним маркуванням. Якщо тут 3500, то це має бути 3500. Тут є такі пластикові елементи, які входять в зачеплення одне з одним. Ви стискаєте, вони защілкуються, і все. Це вже, скажімо так, зафіксований економайзер. Єдиний з мінусів, що, як я називаю, воно таке часто одноразове, тому що зафіксувавши його раз, Потім його роз'єднаєте, ці елементи можуть бути пошкоджені, і, відповідно, він вже другий раз, е, типу, використаний, е, не може бути. Кому це потрібно і хто цим користується? Як правило, люди, які перейшли на рівень користування досить дорогими виробами, як правило, це якась там Шимано Дайва, тому що вартість е, одного такого економайзера може там, складати, наприклад, не знаю, там 500 або більше гривень. Якщо ви купуєте катушку там не знаю, там, за 700-800 і шнур там, за 150 гривень, то купівля такого економайзера за пів Ціни катушки для вас 100% буде недоречно, ідея плюс їх виробляють, як правило, тільки для досить дорогих топових версій катушок, але знову таки ви маєте про це знати, тому що колись вам це може знадобитися. Ще один із моментів по бейкінгу, про який, як правило, мало хто згадує, але він теж є корисним. Якщо ви ловите якоюсь, будемо казати, ультралайтовою катушкою малого розміру з тонким діаметром шнура, ви там ловите, у вас було 150 метрів цього шнура, ви обірвали там, 50, навіть 80, навіть 100 метрів. За рахунок його малої товщини, ви не настільки сильно відчуваєте зменшення заповненості шпулі. Це для вас не критично, це вам не заважає ловити. Ну, типа, да, в цьому проблеми нема. Але якщо ви, наприклад, берете цей же самий улюблений багатьма риболовими джигітами Twin 4000PG і матаєте на нього, наприклад, нитку півтора по Японії. Ємність шпулі тут дуже велика. Якщо ловити часто, раджу мотатися великими об'ємами. Чому саме так? Я робив окреме відео, називалося «Як обрати шнур для джига, десь тут буде посилання. Там я розповідав, чому розмотка, наприклад, 300 метрів краща, ніж 2 по 150. Раджу подивитись. Так от, ви намотались сюди 300 метрів шнура, ловите обриваєтесь раз, другий, третій, п'ятий, двадцять п'ятий, у вас вже мінус 100 метрів шнура, або там мінус там, 150. Але 150 ще є, можна ловити ніби. Але за рахунок того, що шнур був товстий, то втрата 150 метрів суттєво позначилась на заповненні шпулі. І в таких випадках я вважаю доречним змотати ці 150 метрів шнура, підмота домотати ще бекінга, і потім замотати їх зверху і продовжувати ловити далі, аж поки цей шнур не зійде на ноль. Ну тобто до того моменту, коли буде ловити вже неможливо. Тому. Це теж раджу вам враховувати. До речі, в тому відео, де я розповідав, як обрати шнур для джига, я пояснював, навіщо потрібні отакі от наклеєчки на шпулі, яка тут є інформація і чому це корисно. Так що, ще раз раджу передивитися це відео. Важливий момент по намотуванню шнура або бекінга. Бобіна під час розкручування при намоці має обертатися в напрямку від вас, і шнур має виходити або жилка має виходити знизу. Коли ви це намотуєте. Чому це важливо? Це для того, щоб ваш шнур правильно в тому ж напрямку ліг на вашу шпулю. Особливо це важливо для таких речей, як монофіл. Тому що, якщо його намотати неправильно, не по тому напрямку, у нього виникають потім такі міні-бороди. І це не класно, тому що, по-перше, пошкоджується сама структура монофіла. По-друге, є варіант викидання бород і втрачання дистанції закидання. Тому Зверніть увагу, як розташована ваша шпуля з жилкою або з шнуром під час намотування як основного шнура, так і бейкінга. Так ось, тим, хто втримався і додивився до цього моменту, цих людей напевно виникло запитання, чому це стільки складностей потрібно, чи не легше обрати катушку з потрібним вам об'ємом шпулі? не Займатися цим намотуванням бекінгу. Тобто взяти катушку, на яку сяде, там, скільки там, вам потрібно, того 200 метрів шнура і без бекінгу. Ну, ніби це було доречне запитання. Проте, на жаль, наприклад, оцей от улюблений багатьма Твін 4000PG випускається виключно з одним варіантом шпулі. І ви маєте її заповнити або там шнуром, або шнуром з Бекінгом. Інакше ніяк. Тобто нема варіанта Twin 4000PG під там, 3-4 різних варіанти глибини шпулі. Просто немає. Тому все-таки вам доведеться стикнутися з намотуванням бекінга. Тому що в більшості катушок саме так є один, рідко два, край рідко три, якихось, може там варіанти по виконанню шпуль. Все. Далі, все відбувається виключно за допомогою регулювання бекінга. Тому кого здивувало те, що це відео я записав українською мовою, раджу подивитися наш стрім, в якому ми розповідали про. Наші нові правила на каналі, про мовну політику, посилання буде десь тут теж вгорі. Там ви почуєте відповіді на всі запитання, які у вас можуть виникнути з приводу цього. Якщо під час цього відео у вас виникли ще додаткові питання, можете задавати їх в коментарях. Якщо виникло питання, як правильно фіксувати шнур на шпулі, які є варіанти фіксації шнура або бекінга на шпулі, пишіть в коментарях, я зроблю під це окреме відео. Всім вам! Бажаю міцних шнурів, спінінгів, які не ламаються ніяким, навіть самим найбільшим трофеєм. Мирного неба вам над головою. І не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати якісну і цікаву інформацію. Всім пока!